Слава Україні! Це щоденник війни від редакції новин «Обозріватель». Мене звати В'ячеслав Буткалюк і триває 62-га доба з моменту повномасштабного вторгнення Росії на наші землі. Загальні бойові втрати ворога станом на 26 квітня такі. Збройні сили України знищили понад 22 тисячі осіб особового складу, танків 918 одиниць, бойових броньованих машин більше 2300, понад 1600 одиниць автомобільної техніки, 416 артилерійських систем, 184 літаки та 154 гелікоптери, 149 одиниць реактивних систем залпового вогню, 205 безпілотних летальних апаратів і 69 засобів протиповітряної оборони. Сьогодні у Козятині Вінницької області день жалоби за жертвами ворожих ракетних обстрілів, які рашисти здійснили у понеділок. Повідомила тамтешня міська голова Тетяна Ярмолаєва. Приспущено сьогодні державний стяг та прапор Козятина біля міської ради. Крім того, на будівлях і підприємствах вивісили прапори України із чорною стрічкою. Внаслідок російського ракетного обстрілу по містам Вінниччини, Жмеринці і Козятину 5 людей загинули та ще 18 отримали поранення. І також сьогодні в Україні роковини Чорнобильської трагедії. У цей день людство вшановує пам'ять жертв радіаційних аварій та катастроф, а також героїзм персоналу ЧАЕС, пожежників, військовослужбовців, учених, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії. 36 років після аварії людство знову опинилося перед загрозою ураження радіацією. Російські війська захопили ЧАЕС у перші дні повномасштабного вторгнення. Проте завдяки стійкості та відданості працівників станції та нацгвардійців найстрашнішого вдалося уникнути. Це справжні герої, і ми маємо бути вдячні їм за це. Ці люди близько місяця без ротації працювали заради нашої безпеки і безпеки усього людства, аби непоправне не сталося знову, написав, зокрема, перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Ворог атакував ракетами і Запорізьку область. Про це повідомили у тамтешній військовій адміністрації. Удар було завдано зранку. 2 крилаті російські ракети пролетіли на низькій висоті над Запорізькою атомною електростанцією. Поцілили вони у територію одного із підприємств. 3 загорілася в повітрі. Станом на зараз відомо про 1 загиблого та ще 1 пораненого. Нині триває ліквідація наслідків. Останнім часом ракетні удари по Запоріжжю стали регулярними. Рашисти б'ють по критичній інфраструктурі і часто потрапляють у житлові будинки. За цей період знаємо, що зруйновано близько 5000 будівель. Російська армія близько 17 разів обстріляла Луганщину. Серйозні пошкодження зафіксовані у Попасній, Лисичанську та Гірській громаді, повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Інформація щодо можливих загиблих і постраждалих перевіряється. Ворог після численних атак розуміє, що продавити нашу оборону, пройти її не може, тому продовжуються обстріли з важких калібрів, великих, авіація так само бомбить. Вони просто намагаються все знести з лиця землі, тобто створити таку пустелю, по якій вони вже більш-менш спокійно можуть пройти. Також Гайдай нагадав, що на Луганщині триває евакуація мирного населення із 5 населених пунктів. Найбільше бажаючих виявилось у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Рубіжному, Гірському та Попасній. Людей вивозять до безпечніших регіонів України, оскільки ситуація на Донбасі з кожним днем загострюється. В Україні запустили евакуаційний медичний потяг. Він складається із кількох вагонів, зокрема і вагону інтенсивної терапії. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Такий транспорт дозволяє транспортувати хворих, поранених і травмованих людей для подальшого лікування, пише МОЗ. Потягом вже скористалися близько 300 пацієнтів разом із членами їхніх сімей. Також у МОЗ повідомили, що медична гуманітарна організація «Лікарі без кордонів» шукають українських спеціалістів, які мають змогу долучитися до роботи команди евакуаційного потягу. Укрзалізниця змінила і графік курсування міської електрички столиці. Про це повідомив заступник голови КМДА Микола Поворозник. Тож від сьогодні додано іще рейси зранку та ввечері. Графік можна подивитися на сайті УЗ. Для автомобільного сполучення, нагадаємо,
З лівого до правого берега столиці працює Північний, Дарницький та Південний мости. Знання, які вбережуть життя. На Запоріжжі надзвичайники разом із освітянами проводять просвітницьку роботу із молоддю. Дітей вчать, як розпізнавати вибухові пристрої, які залишають окупанти. Вчіться, вивчайте всі правила і слава Україні! А от у Вінниці на вежі Артинова зазвучала мелодія «Ой у лузі червона калина». Міський голова Сергій Моргунов зазначив, що відтепер вежа на площі Європейській змінить дві мелодії «Ой у лузі червона калина» та «Молитву за Україну». Я дякую, що слідкуєте за щоденником війни. Також до вашої уваги нове відео, у якому ви дізнаєтесь про досі незнану роботу добровольчих батальйонів.